Наші найщиріші вітання усім нашим глядачам. Це програма «Територія громади». У студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні я з радістю представляю наших гостей. Поруч зі мною Руслан Сивий, керівник Рівненського відокремленого підрозділу установи «Центр розвитку місцевого самоврядування». А також сьогодні до нашої розмови приєднався Валентин Крока, голова постійної комісії обласної ради з питань місцевого самоврядування, розвитку територій та європейської інтеграції. Ну і водночас депутат Рівненської обласної ради. Доброго дня, пане. Доброго дня вам. Сьогодні я би хотіла зупинитися на такому гарячому питанні, зокрема на останній сесії обласної ради, яка відбувалася на початку червня. Щось підтримали, щось не підтримали. Будемо говорити про перспективний план формування території громад Рівненщини. Пане Руслан, давайте розпочнемо з вас. Тобто вже відбулися, в травні було 2 засідання робочої групи і вносили відповідні зміни. Що це за зміни, з чим вони пов'язані і як приблизно на сьогоднішній день виглядає цей перспективний план? Скільки у нас буде громад в області передбачено нині? Другий рік іде в нас процес добровільного об'єднання громад. Міняються сільські голови, міняється депутатський корпус сільських рад, районних рад, обласної ради. І протягом цього періоду вносяться певні зміни. І в черговий раз на сесії обласної ради 2 червня ці зміни були затверджені. Хоча вони були не всі затверджені. Зокрема, по деяких районах, наприклад, ми говоримо про Здолбунівський район, зміни не були внесені, тому що думка депутатського корпусу була дещо інша. Але в загальному в нас планується тепер, згідно перспективного плану, утворення 64 об'єднаних громад. Я нагадаю, що в нас в області вже створено 19 об'єднаних громад, де пройшли вибори, і ще ми маємо 5 об'єднаних громад, які чекають рішення ЦВК. Отака ситуація на сьогоднішній день. Пане Валентин, тож сесія відбулася, робоча група перед тим попрацювала, ви також входите до її складу. Чому деякі зміни не підтримали депутати? Давайте розпочнемо, будемо конкретно зупинятися на конкретних випадках. Зокрема, Гощанський район, Бабинська громада. До Бабинської громади і навіть обговорюють самі люди. Є така Горбаківська сільська рада, яка хоче приєднатися до Бабина. Яка там ситуація зараз? Я хочу сказати, що я є депутат обласної ради, який все-таки підтримує принцип добровільності, звичайно. Перш за все, це є принцип об'єднання територіальних громад, відповідності з законом України, стаття 2, і ми в першу чергу повинні звертати увагу на це. Що сталося по нашій Бабинській, по Горбаківській сільській раді? Ви знаєте, коли ми розглядали на засіданні постійної комісії обласної ради, то я так само підтримував громади. Тому що якщо громада вирішила в повному складі приєднуватись до тієї чи іншої сільської ради, звичайно, ми не маємо права цього перечити. Але ми повинні людей готувати, членів територіальної громади, до того, щоб і розповідати їм переваги того чи іншого принципу. Тому що якщо ми цього не будемо робити, то, звичайно, можна наламати дров. Що стосується Горбаківської сільської ради. Я навіть на сесії, як голова постійної комісії, окремим депутатам, які переконували в тому, що Горбаківська громада повинна приєднатися до Гощанської, я казав так: а чому ж ви не проводили відповідну роботу серед людей, не йшли до людей? Нас взагалі роблять так. Збирається депутати сільської ради, кількість депутатів, які представляють свої округи, потім виступає голова, потім вносить свої пропозиції, а іноді навіть громада не знає, які приймаються рішення. Тому треба людей більше залучати. Сьогодні літній період, сьогодні можна запросити на Майдан, на будь-куди, біля церкви, якщо вже так кажуть, тому що люди йдуть до церкви. І можна людям роз'яснити. І тоді в такому випадку ми будемо підтримувати громаду. Я тоді сказав, що чому сьогодні не хочуть приєднуватись наприклад, до Гощі. Тому що це не тільки стосується Гощі, а інших районних центрів, тому що ми завжди розвиваємо районні центри, так чи ні? А в соціальному плані такі сільські ради, які навколо району, чи навіть віддалені, то вони, як кажуть, і дороги не можуть побудувати, і відремонтувати там дитячий садочок, і школи і так далі. Тому
ми самі, я кажу, ми самі, тому що керівники різних рівнів винні в тому, що сьогодні громада не хоче приєднувати до Гощі, наприклад, от, як в нашому випадку. Тому я вважаю, що ми на сесії обласної ради вислухали думки і депутата обласної ради від Гощанського округу, які вніс пропозиції. Були заяви окремих громадських організацій. Ми це врахували і винесли рішення, що все-таки вивчити ще раз ситуацію. Хоч моя особиста думка, як голови постійної комісії, я підтримую громаду, Горбаківську громаду. Тому що хоче громада, там більшість, пане Руслане, Пане Руслане, скажіть, яка там Так, ситуація? я трошки добавлю, да, там, знаєте, різні приймаються рішення сільськими радами. Деякі готуються ґрунтовно рішення, і депутати роблять обхід, вони опитування проводять по списках виборців, жителі висловлюють свою думку, і в Горбакові було зроблено саме так, там більше 80% жителів висловили за приєднання до Бабинської об'єднаної громади. Ось, я був особисто на сесії Горбаківської сільської ради і чомусь там, на жаль, чи не знаю, але не було депутатів сільської ради Горбаківської, які би висловили бажання приєднатись до Гощі. Ми не можемо на це не звертати увагу. Бувають випадки, коли дійсно там голова збирає сільських депутатів і приймаються рішення, іноді не обговоривши з населенням. Є в нас і такі ситуації, але по Горбакову тут дещо не так. Тому ситуація вона буває різна. І ще я хотів би, щоб, наприклад, така порада не Валентину Івановичу, а іншим депутатам обласної ради, які виступали на сесії 2 червня, вони мажоритарники, обрані людьми. Це добре, але просто треба частіше працювати, детальніше розбиратися з ситуацією в себе в окрузі, а не лише перед сесією обласної ради. Тобто, якщо виноситься питання, наприклад, по якомусь з районів, там Костопільський чи Дубинський, то потрібно знати ситуацію на місці, поговорити з людьми і почути від людей, як вони відносяться до цих змін, до перспективного плану. Оце, що таке. І наша десь, можливо, така помилка, що треба запрошувати мажоритарників на засідання робочої групи, щоб вони це розказували і чули, які зміни плануються, а не на самій сесії. І я хочу підтримати вас в цьому плані і хочу сказати, що все-таки є в законі чітко є принципи, за якими ми повинні діяти, і ми їх не маємо права порушувати. Перш за все, конституційності, законності, далі добровільності, прозорості, і відкритості, і головне, що відповідальності. Тому що ми всі відповідаємо за те, який буде соціально-економічний стан в громаді після об'єднання. Ми можемо об'єднати 3 несамодостатні громади, і вони все рівно об'єднані знову не самодостатні. Тому таким чином на цих принципах треба, як кажуть, і діяти. Дуже важливо чути людей. Людей необхідно переконувати розумно, як кажуть, з економічної ефективності, чому це робимо, для чого ми це робимо. Тоді люди сприймуть як за потрібне. Оце основне, я вважаю. Я ще, знаєте, Валентина, хочу акцентувати увагу, що, наприклад, по Мирнинській громаді, Костопільський район, знаєте, потрібно все-таки, щоб люди вже навчилися приймати самостійні рішення, брати на себе відповідальність. І, наприклад, якщо жителі Мирнинської сільської ради висловлюються за те, щоб приєднатися до Малої Любаші, більшість, значить, так хочуть люди. Якщо до Костополя, значить до Костополя. Але не може якась невелика кількість людей впливати на рішення всієї громади. І я ще що хочу сказати, що все-таки тут важливо, ми повинні брати до уваги рішення саме сільської ради, розумієте? Не схід села там, чи якісь звернення громадських організацій, там, чи окремих депутатів, мажоритарників районної ради, чи обласної, чи навіть Верховної Ради, а має бути рішення сільської ради. Якщо мешканці не згідні з рішенням сільської ради, вони йдуть до своїх депутатів по вулицях, там, де вони обиралися, ініціюють зібрання сесії сільської ради, і на сесії знову повертаються до розгляду цього питання. Але повинна бути ініціатива знизу, тому що тут ні Порошенко, ні Муляренко не повинні приймати з них рішення. Це повинна приймати рішення сільська рада.
Панове, ну але якщо є більшість, то все ж таки, ну мені здається, що потрібно прислухатися до бажання більшості. Так. Завжди будуть якісь незадоволення. Ну, от, зокрема, по Мирненській громаді ми їздили, були, спілкувалися з людьми. Ну і справді люди налаштовані на те, щоб об'єднатися з Любашею. Який надалі розвиток буде подій саме от в Костопільському районі, пане Руслане? Ну, я хочу, можна Так, доповнити? можна. Я хочу сказати, що на засіданні моєї комісії, нашої комісії місцевого самоврядування, значить, звернулись до мене перед засіданням, звернулись чоловік, напевно, 50, що ми хочемо бути у вас на засіданні комісії Так. стосовно об'єднання громад. І в нас є своя позиція. Ми, наприклад, не заперечуємо щодо приєднання до Малолюбавської територіальної громади, але людям не роз'яснили, де буде центр громади. Значить, одні сказали, бо це вигідно комусь там, сказали, що це буде в Малій Любаші, а не в Мирному. А люди сказали так, якщо буде в Малій Любаші, то ми тоді не хочемо приєднуватись до Малої Любаші. От. А чому не зробити це у Мирному? Розумієте? Тому і ці питання необхідно було узгоджувати з людьми, з територіальною громадою. Тому на засіданні комісії нашої я вніс пропозиції, що все-таки прислухатись до громади. І ми через те знову не прийняли рішення, тому що там іде разнобій. І інші, одні кажуть, що так, а інші кажуть так. Громада каже так. Пане Тому, Руслане. Моя думка, я погоджуюсь з Валентином Івановичем, значить там ситуація, я бачу розвиток слідуючий, вихід з ситуації. Там є Мащанська сільська рада, Мирницька і Мала Любаша. Ці три сільські ради, тим більше, що зараз Київ, і ну, практика показує, ми вже побачивши життя наших громад, робиться висновок, що кількість жителів громади має бути не менше 5-7 тисяч. І там, в Костопільському районі, Мирне, Маща і Мала Любаша, вони повинні, так би мовити, обнулити ситуацію, вийти на самий початок і знову приступити до обговорення ситуації. Мирненська сільська рада, Мала Любашанська і Мащанська. Вони повинні вирішити, якщо вони за об'єднання в складі 3 сільських рад, вони повинні попередньо 3 сільських голови повинні проговорити, де може бути центр, і приступити до обговорення в своїх сільських радах. І якщо буде розуміння про центр всіх 3 сільських рад, в якій сільській раді буде центр, то потім перейти до створення робочої групи, обговорення і прийняття відповідних рішень. Але обов'язково обговоривши це в громаді, в своїх сільських радах. І знову ж таки, потім потрібно буде просто підкоритись бажанню більшості. Так, так. Не може там декілька депутатів сільської ради чи якась невелика кількість громадян чи навіть активістів впливати на рішення всіх мешканців села. Ну, мені здається, що перш за все повинні будуватися стосунки при створенні громади на якісь такі взаємодовір'я. Да? Так, так. Тобто, от ми, коли їдемо в громади, які вже живуть, ми бачимо, що розвивається не тільки центральна садиба, а ми бачимо про те, що розвиваються і інші навколишні села. Так. Тобто йде такий довіра, тому що представлені всі депутати з кожного села, і вони можуть впливати на цей процес. А от у Мирному, коли ми приїхали, людей перш за все, що цікавило, це доступність соціальних послуг. Тобто, чи вони залишаться на місцях, навіть якщо це буде не центральна садиба. Тобто, чи буде працювати школа, ФАП, чи зможе бабця прийти отримати довідку тут же, де вона і раніше її отримала. Ось це головні питання, які потрібно роз'яснити сьогодні в громаді. Дуже вірно кажуть, що треба, перш за все, які якісні послуги будуть мати громада. Люди. Тобто, чи нічого для них не зміниться? Чи нічого не зміниться, так як було, наприклад, раніше, так і буде. Оце основне так повинно бути. Я хочу сказати, що я нещодавно на козацьких могилах зустрів народного депутата нашого Олександра Дігтярчука, який у складі делегації нашої був у Швеції. Значить, вони вивчали досвід, це комітет Верховної Ради з питань державного будівництва, регіональної політики і місцевого самоврядування. І які сказали, що їхня асоціація, запрошення їхньої шведської асоціації місцевих влад і регіонів, Салар називається, Салар, вона вже діє понад 100 років. Розумієте? І каже, що ми вивчили досвід, ми взяли за основу ті законопроекти, які сьогодні надають право громадам об'єднуватися. От там вони проводять об'єднання і на добровільний, і на, як кажуть, на обов'язковий
обов'язковому об'єднанні. Але головне те, що вони зробили це, розумієте? Нас чого-то ми завжди вичікуємо. От давайте, може, ще перенесемо. І сьогодні багато таких громад, які хочуть, що, а давайте ще ми потягнемо. Почекаємо. Я вам скажу, що от у них, в їх також ця система працює, їх працює система так звана Робін Гуда. Значить, що це означає? Це є вирівнювання міжбюджетних трансферів. Якщо є громада слабша, так, то за рахунок сильнішої громади вони вирівнюють ці, допомагають. Розумієте? Це також нормальна позиція, нам такий досвід треба вивчати і запроваджувати в себе. І головне, я вважаю, що на сучасному етапі необхідно проводити діалог. І необхідно, щоб Кабінет міністрів включався, тому що є багато питань, які не тільки громаді належать вирішувати місцеві питання, а є питання освіти, медицини, дороги, як кажуть, інші питання, добровільні там дружини і так далі. Все це повинно проводити діалог. І мені особисто хотілося, щоб все-таки більше такого діалогу було б між об'єднаними громадами, між центром і якась громада. Було б тоді вирішення всіх питань. Тоді у нас соціальний, як кажуть, устрій набагато поліпшився, як зараз є. Давайте ще зовсім коротко зупинимося, поговоримо про Немовицьку громаду, це Сарненський район. Вони, я би так сказала, вибороли своє право бути громадою. Яка там була ситуація, пане Руслане? Прекрасний приклад, коли громада, якщо хоче жити краще, робити зміни, проводити реформи, то вони добуваються цього. Там є лідер, там є активні мешканці. Вони приїхали на сесію обласної ради і просто попросили, переконали, що дайте нам жити краще, розумієте? Це говорить про те, що якщо ти активний і хочеш рухатись вперед, то тобі все можна буде. Ми пішли на зустріч, депутати обласної ради з розумінням віднеслися, підтримали їх і немає ніяких питань. Можливо, якби там горбаківці були б активніші, можливо, їх підтримали. Пане Руслане, але хочу сказати, що сьогодні, в нас є такі територіальні громади, сильні громади, які вони сьогодні можуть самі жити, виживати, бо їх є надходження в бюджет, але є біля них недалеко такі територіальні громади, які тяжко буде жити. Тому, напевно, треба враховувати і цих людей. Тому що колись були ті колгоспи, жили в одному колгоспі, а сьогодні давай так, 3 війдемо, а те не будемо брати. Також неправда. Для того обласна робоча група. І для того робоча група, щоб ми ці питання вирішили. Але правильно пан Руслан сказав, що необхідно не на сесію вже приїжджати своїми пропозиціями, а необхідно до того. Як кажуть, на робочій групі ми розглянули, внесли зміни в план. Ми ж категорично не заперечуємо, що тільки так ми хочемо, робоча група. Будемо вивчати думку всіх. І тоді... Мізуцька громада, вона хоче об'єднуватись, рухатись вперед, але, на жаль, теж по Мізучу там виникли питання, розумієте? Розумієте, мене дуже хвилює, я, як кажу, зараз не працюю, але їжджу по селах і цікавлюсь з людьми, то буває іноді так, що кожен під себе щось робить. Я не називаю приклади конкретно сільської ради, але відчуваю таке, що що то мій кум буде робити, чи мій сват там буде робити, а що я буду робити, а де я буду чим керувати, розумієте? Це не той принцип. Принцип треба, щоб, що буде краще для людей, розумієте, що для людей буде краще. Тоді буде, я вважаю, що це буде правильно. А то в нас так буває, що так під себе. І от сьогодні мене зацепили ще Рівне. Я живу в Обарові. Давайте про Рівне. Про Рівне. Я живу в Обарові. Я вивчив думку окремих людей. І я дивлюсь, їжджу також трамваєм, тролейбусом їжджу із Обарова маршрутками. Скільки людей їздить в Рівне? На роботу. Дитячий садочок возять діток, на ринок їздять і так далі. І я так, коли вивчав це питання, то окремо кажу, навіщо нам це не потрібно нам. Ми хочемо, щоб все-таки окремо. Кажу, але це ж люди, то більше має зв'язок із Рівнем. Так само сьогодні вже є проблема вивозу сміття у Квасілові. Коли Квасілов приєднався до Рівного, ця проблема була вирішена. А це на перспективу і сміття. Це не тільки
там в Пасіловичі, в Обари, це скрізь буде така проблема, розумієте чи ні? Тому треба приєднуватися до тої громади, сильної громади, яка це все подолає, ці труднощі, які будуть. Так само є ж випадки у нас вже на європейському рівні. Інвестор йде туди, де є земелька. Якщо є земелька біля міста, тоді будуть якось будуватися підприємства, а для людей що буде? Робота головне. Люди сьогодні без роботи в територіальних громадах. Більшість. Панове, я вам вдячна за те, що ви сьогодні до нас завітали. Пане Валентин, вам, звісно, зичу, щоб у нас якомога швидше відбулося це об'єднання, щоб було би порозуміння. І нехай люди, які дійсно нас сьогодні дивляться, нашу програму, у кого є якісь там свої побажання, дійсно звертайтеся на робочу групу. Ось є Валентин Крока. І ми віримо саме в територіальні громади, які будуть приймати розумні рішення. І їх підтримувати буде керівництво голови сільських рад для того, щоб наші люди жили краще. Давайте змінюватися. Давайте будемо змінюватися. Вам дякую, всього найкращого. Дякую вам. А нашим глядачам нагадаю, програма «Територія громади» триває. Програма «Територія громади» триває, і далі у нашій рубриці «Наші успіхи» ми розкажемо про те, як живе Клесівська громада. Нагадаємо, що Клесівська громада вже утворена 1,5 роки тому і розвивається не лише селище Клесів, а й віддалені села. Що саме вдалося зробити за цей період часу, дивимось у нашому сюжеті. Клесів об'єднує навколо себе 6 населених пунктів в одну територіальну громаду. Зміни на краще після об'єднання видно неозброєним оком. Наприклад, у Клесівському дитячому садку за минулий рік провели капітально-ремонтні роботи та облаштували дитячий майданчик. На все це пішло близько 523 тисячі гривень. Цьогоріч тут зробили новий дах. Та найбільше, чим пишається голова Клесівської об'єднаної територіальної громади Василь Гринник, економією на опалення дитзакладу, у якому наразі навчається 87 дітей. Ми зробили заміну твердопаливного котла з газового на твердопаливний котел. І в цьому ми побачили такий вагомий результат, тому що економія в 3 рази – це суттєво. Не менш якісні зміни відбулися і у Клесівській загальноосвітній школі. Її оновлення дозволило не лише підвищити якість та ефективність навчання, а й дало змогу розвиватися та перемагати у різноманітних конкурсах шкільному лісництву «Сосновий бір». Наші діти експериментально займаються живцюванням, живцюють наші культури у парничку. Потім ці культури ми висаджуємо на шкілку, яка ось ви бачите. І за рахунок культур, які вже приймаються, ми проводимо повністю озеленення території нашої школи. І, зокрема, і садочків, і магазинів. А це уже дитячий садок «Малятко» у селі Пугач. Тут наразі навчається 44 дитини. Його завідувачка Раїса Никончук уже не перший рік працює у цьому закладі та зізнається, до об'єднання заклад був у дуже занедбаному стані. Як об'єдналися в громаду, це стало набагато краще. Нам перекрили минулого року, відновили павільйони, де було витрачено майже 10 тисяч, закупили на павільйони. Потім зробили ж фасад і дах. Дах у нас була плоска криша, вона кожен рік, а тут завод, взриви, воно лопається і протікало. Також завдяки децентралізації у Пугачі вдалося привести у належний стан і фельдшерський кабінет. Топлення помінялося, ремонт зробили, медичне забезпечення. Є чим надавати невідкладну допомогу. Освітлення вулиць у Клесівській громаді є одним із пріоритетних завдань. Так, у селі Карпилівка за минулий рік на освітлення було витрачено 556 тисяч гривень. Зупинятися на досягнутому не збираються, запевняє заступник голови Клесівської ОТГ Тетяна Коханевич. У поточному році, зважаючи на те, що все-таки село розбудовується, виникла ще потреба по вулицях, де роздані місця під забудову, також зробити вуличне освітлення. Відповідно, у селищному бюджеті передбачені кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Можливо, до кінця поточного року ще й нам і вдасться зробити це вуличне освітлення за рахунок коштів на розвиток інфраструктури. Керівники Клесівської громади мають ще чимало амбітних планів на майбутнє, адже є ще багато невирішених питань. Однак втілити усе задумане в життя можна лише об'єднавши усі сили. Ну і традиційно нашу програму продовжує рубрика «Новини реформ».
Інформаційний пункт децентралізації провели у Володимирецькому районі консультанти проекту «Пульс» Рівненського регіонального відділення АМУ. Там фахівці зустрілися з керівниками районної ради та адміністрації, сільськими головами та активістами. Консультанти детально розповіли, як нині виглядає децентралізація в області, які переваги та можливості отримали вже існуючі ОТГ. На карті Володимирецького району ще раз нагадали, як формувався перспективний план об'єднання громад. Усі разом розглянули інші варіанти утворення громад. Ішла мова про утворення 3 потужних центрів – Володимирець, Вараш та Рафалівка. Однак спільної думки щодо такого поділу у людей немає. Згідно старого перспективного плану попереднього за 15 рік, в нас нема згоди з суміжними селами Ромейками і Антонівкою. Але якщо опрацювати ці питання, то, можливо, якісь питання стануть із сусідньою суміжним районом. У нас Кричільськ не проти. Працюємо над питаннями з Полицями. Тобто в нас є деякий час, щоб ми трохи попрацювали над цими питаннями. І будемо планувати громаду. Сільські голови розповіли, чому досі жодна громада не об'єдналася. Мовляв, усе гальмують або новообрані депутати, або ж активісти, які не вбачають перспектив. Люди стурбовані, адже район є депресивний, робочих місць не вистачає, тому побоюються брати на себе відповідальність за громаду. Консультант з правових питань Василь Курилас наголосив, потрібно усіх брати у громаду, не дивитися, бідна чи не бідна сільська рада, адже тільки так можна усіх підтягнути на вищий рівень. Керівники громад зайняли очікувальну позицію, оскільки процес добровільний, тому час покаже, хто правий і скільки громад буде. Комітет Верховної Ради з питань бюджету погодив запропонований Мінрегіоном розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад на 2017 рік. Постанова передбачає розподіл субвенцій на формування інфраструктури 366 громад, створених у 2015-16 роках в обсязі 1,5 мільярда гривень. Постановою розширено напрями використання інфраструктурної субвенції територіальних об'єднаних громад. Зокрема, цього року кошти субвенції можуть бути використані на розроблення проєктної, містобудівної та планувальної документації, а також погашення кредиторської заборгованості. Крім того, кошти субвенції можуть спрямуватися на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах, а також капітальний та поточний ремонт вулиць і доріг населених пунктів та інших доріг, які є складовими автомобільних доріг державного значення. 21 червня на засіданні Кабінету міністрів схвалено зміни до Державного бюджету України на 2017 рік, відповідно до яких збільшується на 14,1 мільярда гривень субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню. Позицію органів місцевого самоврядування представляв виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. Він зазначив, цитую: «Ми вітаємо зміни до держбюджету і очікуємо їх схвалення парламентом та підписання президентом, щоб з 26 червня органи місцевого самоврядування отримали ці кошти. Проблема погашення заборгованості державного бюджету перед підприємствами житлово-комунального господарства за надані споживачам пільги та субсидії гостро стоїть перед усіма органами місцевого самоврядування. Недофінансування по субвенції станом на 1 квітня 2017 року загалом по країні становило понад 31 мільярд гривень. Такою була сьогодні програма «Територія громади». З вами працювала у студії ведуча Олена Семенович. Не перемикайте і обов'язково побачимось.